СБУ знешкодила у Миколаєві російських агентів, які позиціонували себе як проросійське підпілля. Служба безпеки нейтралізувала законспірованих агентів спецслужб РФ, які діяли на півдні України. У ході багатоетапної спецоперації у Миколаєві затримано двох організаторів ворожого підпілля. Зловмисники займались прихованою підготовкою замовних сюжетів для кремлівських інформресурсів. У своїх матеріалах закликали до захоплення Південного регіону та фізичної ліквідації керівництва обласної військової адміністрації. Для маскування підривної діяльності зрадники видавали себе за блогерів, які нібито інформують громадян про внутрішню обстановку на Миколаївщині. У результаті слідчо-оперативних заходів співробітники СБУ встановили зв'язкових російської агентури. Ними виявились декілька представників інформаційного агентства Кремля «РІА Новості». Саме вони визначали тематику пропагандистських матеріалів, а також терміни їх підготовки і передачі до Москви. Ще одним завданням зловмисників був збір розвідданих про місця тимчасової дислокації та переміщення підрозділів сил оборони у прифронтових районах, за що зрадники отримували фінансову винагороду. Також вони зливали агресорам відомості про наслідки регулярних ракетно-артилерійських обстрілів обласного центру. Для збору інформації здійснювали візуальне спостереження за об'єктами, а потім передавали інформацію до РФ через анонімні телеграм-канали у вигляді медіафайлів з текстовим описом. За даними слідства, ворожими поплічниками є двоє місцевих жителів, які після початку повномасштабного вторгнення були завербовані російськими спецслужбами. Наразі слідчі СБУ повідомили обом затриманим про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав їм міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.